Прогноз погоди на 22 жовтня. Субота. Схід сонця – 7 година 19 хвилин. Захід – 17 година 53 хвилини. Місяць у раку. Льві. 23 місячна доба. За народним календарем, 22 жовтня вшановується пам'ять апостола Якова Алфеєва. У народі святого називали Яків Деревопилець, оскільки у цей час активно йшла заготівля дров. 22 жовтня часто йшов сніг. Після Якова осінь вже заплакала, бо після Якова тепла нема ніякого. Люди у цей вечір слідкували за місяцем. Якщо він у колах, наступне літо буде сухим. А ось якою буде погода 22 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 22 жовтня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. Вітер східний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 767 міліметрів тутного стовпчика. Вологість повітря – 64%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуса, а в день – 11 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 3-6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 10-11 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!